І на завершення розчистили звалище та організували трасу для гонок. Вже другий рік поспіль поблизу села Баловного на Миколаївщині проходять етапи Кубку України з мотокросу. Цьогорічною гонкою відкривали сезон. Учасники від 5-річних дітлахів до ветеранів мотоспорту. Про драйвове захоплення для дорослих і малих дивіться далі. Ревіння моторів, круті трампліни та адреналін. Поблизу села Баловного мотогонщики з різних куточків змагалися у першому етапі Кубку України. Гоночна траса, розповіли організатори, народилася на місці колишнього звалища. Я, як житель цього села, вирішив ось цю заброшену балку, свалку, в яку свозився мусор 40 років, розкатали, почистили, благодаря усиллям моїх однодумців, ребят неравнодушных, понравилось. На сегодняшний день трасса уровня, в Италии такие трассы есть. Минулого року приймали другий етап Кубку України. Цього року через те, що на півдні тепліше раніше, гонкою в Баловному відкривали сезон. Порівняно з минулим роком кількість учасників зросла удвічі. Географія широка. Поганятись приїхали спортсмени із Києва, Запоріжжя, Кропивницького, Мелітополя, різних міст Херсонщини та Миколаївщини. Змагались у 10 класах. 50 кубов від 5 до 8 лет діти, 65 кубов від 8 до 9 лет, 85 кубов з 9 до 14 лет. Потім йдуть клас аматори, це як би любителі. І клас open, це професіонали. І MX2, це юніори, які претендують потім стати професіоналами. Сергій Альбещенко і сам затятий гонщик, тож брав участь у заїздах. Виступав під щасливим для себе 14-м номером. До речі, так само, як і його син. Мені вже 46 років. Я в класі ветеран, перша група виступаю. Ветерани діляться на дві групи. Перша група 45-50 років, друга група 50 і вище. Я займаюся, син у мене займається, він йде в юніор. Он дважды призер чемпионата Украины. В 2017 году бронзовым призером чемпионата Украины стал, в 2018 серебряным. Роман Морозов – ще один представник спортивної династії гонщиків. Сам він – чемпіон Європи з мотокросу. Його батько – чемпіон світу. Роман у спорті вже понад 30 років. Нині досвідом ділиться із початківцями. До Миколаєва приїхав із цілою когортою юних спортсменів. Хочеться, щоб всі були сьогодні побідителями, були в призах. И настраиваю. Самое главное, чтобы не было падений, травм. Буду их предупреждать, потому что еще все впереди и куча гонок. И за спиной еще нам еще много на медалей заработать. Вадим Карасюк – чемпіон України суперкросу. На цих змаганнях виступав у класі MX2. Виборов першість. Розповів, траса доволі непроста. Складності додавали піщані ділянки, тому доводилось відповідно готувати свого залізного коня. На змаганнях виступав уже на тюнінгованому мотоциклі під свою вагу і свій стиль їзди. За його словами, у перегонах багато що залежить від надійності транспорту, але секрет успіху у майстерності гонщика. Якщо мотоцикл не підведе, то залежить, звісно. Якщо він поламається десь, то ти з'їжджаєш. І все. А так більше залежить від гонщика все. Від виносливості, від майстерства, від техніки. Тобто ти ж управляєш мотоциклом, а не він тобою. Свою порцію адреналіну отримали і глядачі, яких на змаганнях зібралося кілька сотень. У результаті гонщики з Миколаївщини 6 разів піднімалися на п'єдестал пошани. Гонка у Баловному – перший етап Кубку України з мотокросу. Попереду учасників ще 5.